Вас сьогодні знову з вами я, Олексюка Лена Андріївна. Це алгебра алгебра алгебра. У, королева математика. Не де карпаскаль та п'є фар. Уроки по тебе не тебе, практика. Сестрички, братику. Це літе на алгебру. Порахуємо разом, як які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. На минулому уроці. Ми з вами повторювали одну з найголовніших тем алгебри функція та її графік. Нагадаю вам, функція це правило, за яким кожному незалежному значенню змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Зазвичай незалежну змінну ми позначаємо за х, а залежну змінну за y. Х ще називаємо аргументом, y називаємо функцією. Усі значення незалежної змінної, при яких можна знайти значення залежної змінної, утворюють область визначення. Усі значення незалежної змінної утворюють область значень. Ілюстрацією функції є її графік. Графіком функції називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок координатної площини, абсциси яких є значення незалежної змінної, а ординати є значення залежної змінної. У домашньому завданні ви повинні були побудувати графік функції y дорівнює 2-4х і дати відповіді на деякі запитання. Перевіримо це y дорівнює 2 мінус 4х. Х це незалежна змінна, y залежна змінна. Отже, це функція. Ця функція. Можна записати так, y дорівнює мінус 4х плюс 2. І тоді вона має вигляд: y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, а х і y змінні. k в цьому випадку дорівнює мінус 4 b дорівнює 2. Така функція називається лінійною, і графіком її є пряма, яка будується за двома точками. Побудуємо цей графік. Візьмемо якісь значення х і знайдемо відповідні значення y. Якщо х дорівнює 0, то y буде дорівнювати 2. Якщо х дорівнює, наприклад, 1, то y буде дорівнювати мінус 4 помножити на 1 мінус 4 да плюс 2 мінус 2. Отже, за цими двома точками ми можемо побудувати графік. Координатна площина вже в мене готова, тому я тільки відмічу ці точки і побудую графік. Отже, 0, 2 – ось ця точка, 1 мінус 2 ось ця точка. І через них проведу графік. Чи ця пряма є графіком функції y дорівнює мінус 4х плюс 2. Тепер дамо відповіді на запитання. Знайдіть значення, значення функції треба знайти за допомогою графіка е, цієї функції, якщо значення аргументу дорівнює 1, 0 і мінус 2. Функція це Y, Аргумент це X. Отже, треба знайти Y, якщо X дорівнює 1, 0 і мінус 2. Знайдемо значення «Y» за допомогою графіка. Для цього знайшли одиницю на вісі ОХ. По прямій, яка перпендикулярна до вісі ОХ, ми опускаємося до графіка і прямуємо до вісі OY теж по прямій перпендикулярній до неї. І отримуємо мінус 2. Отже, y дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює 0, йдемо до графіка, от попадаємо в точку 2. Отже, y дорівнює 2. Якщо х дорівнює мінус 2, ось наше мінус 2, і ми зробимо точно так же, то попадемо в y дорівнює 10. Наступне запитання: треба знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнюють мінус 4, мінус 2, 2. Ще раз повторюю, аргумент це значення x, функція y. Отже, нам треба знайти x, якщо y дорівнює мінус 4, мінус 2 і 2. Y дорівнює мінус 4, мінус 2 і 2. Треба знайти відповідні значення x. Теж шукаємо мінус 4 на координатній площині. Ось x мінус 4. По прямій, яка перпендикулярна до вісі y, прямуємо до нашого. Графіка. І потім піднімаємося до вісі ох. Це буде 1,5. І маємо, що х дорівнює 1,5. Y дорівнює мінус 2, мінус 2 і до вісі ох. Це буде в нас одиниця. І y дорівнює 2. Y дорівнює 2 це точка, яка належить не тільки графіку, а й вісі огір. Тому х у нього дорівнює 0. І наступне завдання значення аргументу, при яких значення функції набуває від'ємних значень. Знову нам треба знайти ті значення х, при яких функція набуває від'ємних значень, тобто y менше за 0. Якщо в нас y менше за 0, то, за 0, то ці всі числа лежать на оцій частині вісі. Тобто функція від'ємна. Для того, щоб дати відповідь, спочатку дізнаємося, в якій точці графік перетинає вісь ох. Знайдемо оцю точку. За графіком видно, що це 0,5, але можна це зробити аналітично. Для цього, якщо в нас y дорівнює 0, підставимо 0 в нашу функцію. Маємо 0 дорівнює мінус 4х плюс 2. 4 мінус 4х переносимо вліво, маємо 4х дорівнює 2. Звідси х дорівнює 0,5. Цю точку ще називають нулем функції. Отже, коли х дорівнює 0,5, y дорівнює 0. Тоді точки, які належать нашому графіку в нижній частині, мають ординати від'ємні числа, тобто значення функції менше за 0, а їхні абсциси лежать у проміжку від 0,5 до плюс нескінченності. Отже, y менше 0, коли в нас х знаходиться від 0,5 до плюс нескінченності. Аналогічно, ми можемо знайти ті значення Y, в які більше за 0. І ті точки, в яких буде функція набувати додатних значень, тобто більше за 0, лежать у верхній, на верхній частині графіка. Їхні всі ординати мають додатні, додатні числа. А. Їхні ординати є додатними, а абсциси знаходяться у проміжку від мінус нескінченності до 0,5. Отак, відмічу 0,5. Отже, Х у нас буде знаходитися від мінус нескінченності до 0,5. Сьогодні ми з вами поговоримо про лінійні рівняння та його графік. Рівняння виду ах БІ дорівнює С, де С – деякі числа, а х і y змінні називається лінійним рівнянням з двома змінними. Розглянемо такі рівняння і побудуємо їх графіки. 5y мінус х дорівнює 6. Це лінійне рівняння з двома змінними. Його легко відрізнити від інших, бо y в першій степені і х в першій степені. І якщо ми запишемо його так, мінус х плюс 5 y дорівнює 6, ми бачимо, що а в нас дорівнює мінус 1, b дорівнює 5, c дорівнює 6. Отже, це лінійне рівняння з двома змінними. Побудуємо його графік. Легко побачити, що можна х виразити через y. Тобто і мінус х перенести праворуч, а 6 перенести ліворуч. І ми маємо 5-6 дорівнює х. Оскільки це лінійне рівняння, його графіком є пряма, яка будується за двома точками. Візьмемо якісь значення y і знайдемо відповідні значення х. І запишемо це в таблицю. Якщо y дорівнює 0, то 0 мінус 6 буде мінус 6. Якщо у дорівнює, наприклад, 1, 5 на 1, 5 мінус 6 буде мінус 1. Отже, ми можемо побудувати графік цієї цього рівняння. Так, отут І 4, 5, мінус 6, 1, 1, мінус 1, мінус один. Отже, будуємо ці точки. Мінус шість, нуль, ось ця точка, і мінус 1, один ось ця точка. Проводимо через них пряму і отримали графік цього рівняння. Отримали графік цього рівняння. Наступне рівняння 0 помножити на х плюс y дорівнює мінус 3. Якщо ми 0 помножимо на х, то це означає, що х може бути будь-яким числом. І тоді рівняння буде мати графік, який паралельний вісі Ох. І дійсно, звідси y дорівнює мінус 3. Розв'язками цього рівняння є пари чисел, у яких х може бути будь-яким числом, а y мінус 3. І такими координатами можуть бути, наприклад, 0 мінус 3, 1 мінус 3, мінус 3 мінус 3, та інші. І за цими точками ми можемо побудувати графік нашого рівняння. Отже маємо. 1, 1, 1. ось у нас мінус 3. І це пряма, яка паралельна, яка паралельна? вісі ох. Побудуємо наступний графік. 3х плюс 0 помножити на y дорівнює 6. Запишемо його. Ми бачимо, що тут 0 множиться на y. Це означає, що y може бути будь-яке число. Тоді 3х дорівнює 6, х дорівнює 2. Розв'язком цього рівняння є усі пари чисел, в яких абсциса дорівнює 2, а ордината – y. Такими розв'язками можуть бути такі координати: 2, 0, 2, 1. 2 мінус 3 і так далі. За цими точками побудуємо графік нашого рівняння. І так, це в нас пряма. Отже, це в нас пряма, яка буде. Паралельна вісі О. -І. Паралельна вісі О. -І. Побудували пряму Х дорівнює 2. Вона паралельна вісі О. -І. Координатами точок, які належать цьому графіку, є точки з 2Y. Або зразками 2, 0, 2, 1, 2 мінус 3 і так далі. Побудували. І остання функція Х 2y. Х. Плюс 2y дорівнює 0. В даньому рівнянні виразимо y через x. 2y дорівнює мінус х, звідси y дорівнює мінус х поділити на 2. Або це можна записати так, як мінус 1 друга помножено на х. Дуже нагадує це рівняння лінійну функцію, яка має вигляд y дорівнює k плюс b. Тільки в цьому рівнянні b дорівнює. 0. Та тоді така лінійна функція, в якої b дорівнює нулю буде називатися пряма пропорційність, пряма пропорційність. І її графік буде обов'язково проходити через початок координат, через точку 0,0. Отже, у нас вже є одна точка 0,0. Другу точку, яку ми можемо взяти, це точка, яка перетворить вираз на ціле число. Наприклад, число 2. Отже, 2 помножити на мінус 1 друг буде мінус 1. Побудуємо графік цього рівняння. 1, 1, мінус 1, мінус 1. І так, точка 0, 0. Ось у нас 2 і мінус 1. Ось ця точка. Проводимо прямо. Нагадую ще раз пряма пропорційність, графік якої обов'язково проходить через початок координат. Тому достатньо однієї і ще точки, щоб побудувати цей графік. Наступне завдання. Складіть рівняння з двома змінними за такою умовою. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює А сантиметрів, основа Б сантиметрів, а периметр 32 см. Нагадаю вам, що рівнобедрений трикутник це трикутник, у якого бічні сторони рівні. Отже, якщо ми маємо рівнобедрений трикутник, у якого бічні сторони рівні, і одна бічна дорівнює А, отже, і друга теж буде А. Основа Б. Периметр цього трикутника. Дорівнює 32. Якщо нам треба знайти периметр, а периметр це сума всіх сторін, то ми можемо всі ці вирази додати. А плюс А плюс Б дорівня 32, або це буде 2а плюс Б дорівнює 32. От ми з вами склали математичну модель даної задачі. Це є лінійне рівняння з двома змінними. Наступне. Один автомобіль проїхав зі швидкістю км за годину за 6 годин. На 32 км менше, ніж другий автомобіль зі швидкістю y км за годину за 7 годин. Отже, запишемо коротку умову. Перший автомобіль рухався зі швидкістю. Ми її позначаємо В1 Х км за годину. І в дорозі був 6 годин. Другий Автомобіль рухався зі швидкістю Y км за годину і був у дорозі 7 годин. Відомо, що перший автомобіль подолав на 32 км менше, на 32 км менше, ніж другий. Отже, оскільки відстань знаходиться як швидкість помножено на час, то відстань, яку подолав перший. Автомобіль це 6х. Відстань, яку подала в другий автомобіль, це 7 ігр. Нам відомо, що 6х менше за 7х на 32. Тоді можна скласти, сходячи з цієї умови, таке рівняння. 6х плюс 32 дорівнює 7 y Або, наприклад, таке рівняння. 7 y мінус 32 дорівнює 6х. Або ці, ж, ці, ж від, ці, ж, ці співвідношення можна виразити так. 7y мінус 6х дорівнює 32. Отже, ми з вами склали рівняння, які будуть виражати, які є математичною моделлю цієї задачі. Наступна задача. В одному магазині було X кілограм яблук, а в другому Y кілограм. За день у першому магазині продали 14% яблук, а в другому 18% яблук. Причому в другому магазині продали на 1,2 кілограма яблук менше, ніж у першому. Необхідно скласти рівняння з двома змінами. Запишемо коротку умову. Є перший магазин і другий магазин. У першому Завезли х кілограм, а в другому ігри кілограм яблук. З першого магазину було продано 14% яблук, а в другому 18% яблук. І з'ясувалося, що у другому магазині продали на 1,2 кілограма яблук менше, ніж у першому. На 1,2 кілограма менше, ніж у першому. Складемо рівняння, отже, нагадаю, що 14% відсоток – Це сота частина від числа. Це 14 сотих, або 0,14, 18% це 18 сотих, або 0,18. І тоді за перший день у першому магазині було продано 014 ікс, а в другому магазині було продано 0,18. Оскільки нам відомо, що у другому магазині було продано на 1,2 кг менше, то ми можемо скласти отаке рівняння: 0,18 плюс 1,2 дорівнює 0,14х. Або 0,14х мінус 1,2 дорівнює 0,18. Або 0,14х мінус 0,18 дорівнює 1,2. Отже, ми побудували математичну модель до задачі, це і є лінійне рівняння з двома змінними. Наступне завдання. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, графік якого перетинає осі координат в точках А з координатами мінус 40 і Б з координатами 0,2. Запишемо це. А з координатами мінус 4 0 і Б з координатами 0,2. Нагадаю, що загальний вигляд. Лінійного рівняння з двома змінними Ах плюс Бі дорівнює С. Тоді, оскільки точка А належить графіку і вісі, то координати мінус 4,0 перетворюють це рівняння у правильну рівність. Отже, нагадаю ще раз, х це мінус 4, У – це 0. Підставляємо замість. X, y – числа мінус 0. Маємо а помножити на мінус 4, плюс b помножити на 0 дорівнює С. Маємо мінус 4. Звідси А дорівнює С ділено на мінус 4. Аналогічно з точкою Б. Оскільки точка Б належить графіку цього рівняння, то її координати перетворюють рівняння лінійного, лінійне рівняння з двома змінами у правильну рівність. Отже, замість х підставимо 0 замість Y двійку в це рівняння і маємо 0 помножити на А. Плюс b помножити на 2 дорівнює c, 2 b дорівнює c, звідси b дорівнює c, ділено на 2. Тепер у загальний вигляд рівняння ax плюс by дорівнює c, Замість a підставимо c, ділено на мінус 4, а замість b c, ділено на 2. І маємо. Це ділено на мінус 4х, плюс це ділено на 2 у дорівнює С. У лівій частині С це спільний множник. Ми його можемо винести за дужки. І маємо мінус 1 четверта х плюс 1 друга Y дорівнює С. Оскільки це в нас не дорівнює нулю, це в нас не дорівнює нулю. То ми можемо на нього поділити. І маємо мінус 1 четверта х плюс одна друга у дорівнює 1. Ми можемо так і залишити це лінійне рівняння, але якщо домножимо обидві частини рівняння на 4, то ми маємо такий вираз: 4 помножить мінус 1 четверта х плюс одна друга у дорівнює 4 на 1. Відкриваємо дужки і маємо мінус х Плюс 2 у дорівнює 4. Це і є лінійне рівняння з двома змінними, яке перетинає, графік якого перетинає вісі в точках мінус 4, 0 і 0,2. Наступне завдання, при якому значенні А графік рівняння 11х мінус 13 до рівня А плюс 4 проходить через початок координат. Запишемо це рівняння. 11х мінус 13 до рівня А плюс 4. Оскільки графік цього рівняння проходить через початок координат, а початок координат має координати 0, 0, то Ця точка є розв'язком цього рівняння. Оскільки вона є розв'язком, то її координати при підстановці дадуть правильну рівність. Таким чином, 11 помножить на 0, це наш хік, мінус 13 помножить на 0, це наш і, дорівнює А плюс 4. Маємо 0 дорівнює А плюс 4. Отже, мінус 4 дорівнює А. Або напишемо так, як нам зручно, а дорівнює мінус 4. Тоді ми маємо можливість записати це рівняння таким чином. 11х мінус 13 дорівнює мінус 4 плюс 4, або 11х мінус 13 дорівнює 0. Дійсно, якщо ми виразимо х через y, наприклад, це буде 11х дорівнює. 13 Y. І звідси Y буде дорівнювати 11 тринадцятих Y дорівнює 11 тринадцятих х. Це графік, це пряма пропорційність, графік, якої обов'язково проходить через початок координат з координатами 0-0. Наступне завдання, при якому значенні А через точку А 5-3 проходить графік рівняння 6х мінус до рівня 15. Запишемо це рівняння. 6х мінус до рівня 15. І точка А з координатами. 5 мінус 3. Необхідно знайти А. Оскільки точка А є розв'язком нашого рівняння, тобто належить графіку цього рівняння, то її координати перетворюють рівняння у правильну рівність. Тому замість Х підставимо 5 замість у – мінус 3 і маємо 6 помножить на 5. Мінус А помножить на мінус 3 дорівнює 15. 30. Плюс 3а дорівнює 15. Знайдемо 3а, це в нас буде 15 мінус 30, тобто 3а дорівнює мінус 15, а дорівнює мінус 5. Отже, коли а дорівнює мінус 5, рівняння має такий вигляд. 6х мінус мінус 5, напишу, y. Дорівнює 15. Отже, 6х плюс 5y дорівнює 15. Це рівняння з двома змінними. І, ці, і графік цього рівняння проходить через точку А з координатами 5 мінус 3. І домашнє завдання. При якому значенні А пара чисел мінус 2 є розв'язком рівняння Ах плюс 5 y до рівня 18. І друге, при якому значенні А графік рівняння Ах плюс 4 y до рівня 0 проходить через точку А з координатами 12 мінус 4. Отже, сьогодні ми з вами згадали про лінійні рівняння та його графік. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Лунає дзвони. До побачення!